Доброго вечора. Ми знову вітаємо вас усіх в прес-центрі медіагрупи Никипіло. І сьогодні у нас чергова лекція з циклу історичних вечорів. Андрій Парамонов, дослідник історії Слобідської України. Сьогодні розповідатиме про Рисаків і. Кляч ваньків. І передаю вам слово. Дякую. Добрий вечір. Радий вас всіх вітати про центр накипіла. Дійсно, тема стосується е, саме візників, які були е, і працювали у Харкові. Е, ну і, звісно, про їх коней, оскільки, е, мабуть, коні найголовніше в цій професії. По-перше, я хотів би зауважити, що ви бачите от зараз на фотографії 1913 року. Найкращий візок, який мав би бути у Харкові, у наших візників, не у Ваньків, звісно, от це фаєтон, причому фаєтон на гумових колесах з парою прекрасних коней, прикрашений на День Білого Квітка у місті Харкові. Звісно, що таких файтонів було не так вже багато, і далі ми історію оцих фаєтонів або також дрожок, як другий тип якби, візків у Харкові розглянемо. Розпочати я хочу з того, що 18 століття характеризується тим, що у Харкові взагалі не було ніяких візників, тобто яких би можна наняти. На офіційному рівні. Пов'язане це з тим, що просто вони були непотрібні. В кожній міській садибі, в кожному маєтку в місті Харкові, де проживали родини харківців, були свої коні, були свої стайні, були сараї для зберігання там, сіна, фуражу іншого, були свої якісь там теліги, там, візки. І, звісно, що наймати якусь людину для проїзду чи провозу якогось багажу просто було не потрібно. Ну, за виключенням, можливо, там, самих таких людей без статку, яких було, ну, скажімо, там у 1782 році 19 на весь Харків. Тому, звісно, що і візників. Майже були непотрібні. З іншого боку, слід сказати, що у кожного міста, звісно, були люди, які займались замовленням на перевозку вантажу. Тобто саме гужовим промислом у нас давно. Ну, Хоча б почати з чумаків, які ходили на більш великій відстані, от, на той же Дон або Крим. Або хоча б на тор, але були візники, які були, там, скажімо, потрібні для перевозу у міста там, якихось там товарів, того ж зерна, борошна, там, на, на ярмарках чи для потреб для якихось. І таким чином, гужовий промисел да, дійсно існував. Що стосується от перевозки людей, то тут треба. Розпочато з того, коли був такий попит, самий масштабний там, у XVIII столітті. Справа в тому, що в 1765 році імператриця Екатерина ІІ видала такий указ про межування земель. Межування, то воно дійсно існувало і до того указу, але все ж таки розпочалось планомірне. Такий шлях до земельного кадастру. І, от, щоб його, якби, до нього наблизитись, треба було зробити межування всіх там земельних дач, маєтків там і міст, і казенних сел, і маленьких хуторів і пустель. Тобто, всі майже землі були повинні обмірені, описані. От, і для цього були залучені межовщики. Спочатку межовщиків у Харкові не, не, не було своїх, їх тільки з 1780 року розпочали навчати у додаткових класах, а до того вони були приїжджі. І оці приїжджі межовщики, які розпочали свою діяльність на території от майже всього. Тоді вже там або слобідсько української губернії або Харківського намісництва. Вони приїжджали, звісно, без там якихось своїх коней або візків, тобто, тому що треба було б їх тут десь розміщувати, десь там годувати таке інше. І от виникала потреба в першу чергу для саме межовщиків в тому, щоб їм надавали коней. І вони за це сплачували. Процес це був доволі довгий, скажімо, Харків, харківська земельна дача обмірювалася двічі, От, і друге межування 1783 року, воно вже якби було там деталізовано. до того ж, всі ці межовчики повинні були складати. Описи того чи іншого населеного пункту, тобто проїжджати дуже багато. І от майже з цього розпочинається такий попит на те, щоб були візники із своїми власними транспортними засобами, які можна було наймати. Здебільшого мова йшла про. Такі саме елементарні там лінійки або дрошки, або Тарантаси. Ну, Тарантас, мабуть, ні, тому що все ж таки у них була куча своїх там причиндалів для обмірних там моментів. І тому, скоріш за все, все ж таки це були там звичайні лінійки. І от ці меживчики заклавши такі основи, а треба сказати, що. Власне, ці межування воно не закінчувалося на початку ХХ століття. На 1910-12 рік ми можемо сказати, що у нашій Харківській губернії з'явився оцей самий земельний кадастр. Межування відбувалося. І на початку 19 століття особливо таке масштабно 1820-х років 1840-50-х років, і після реформи 1861 року теж було ще масштабніше, тому що мова йшла вже про виділення там окремим селянам там хутірських земель, і таке інше, і от. Ми бачимо, що в кожному контракті на межування прописані розходи саме на, от, на візників, хоч це місто, хоч населений пункт, яких ну, тобто, скрізь. І це для от, нашої Слобідсько-Української Харківської губернії був такий суттєвий поштовх. Ну Та далі ми можемо розглянути, які саме транспортні засоби були найпоширенішими. В нашій слобідсько українській Харківській губернії в місті Харкові. Перше, треба от зазначити, це Тарантас. Які його особливості були цього Тарантасу? Що у нього дві такі дуги, на яких кріпився, власне кажучи, сам візок, де буде сидіти або там сам візник, або його там пасажири. От. І це не дуже вдалий, так скажімо, приклад екіпажу, але саме завдяки Тарантасу, його якби, продовженню існування від нього саме, а не від іншого засобу, пішли такий самий розповсюджений візок для наших вощиків це прольотка. <свят> і от саме цей Тарантас використовувався і пізніше, коли вже у нього були там і ресори і таке інше. Але на той час, на початку 19 століття, кінці 18 століття, ніяких, про ніякі ресори взагалі мова не йшла. Наступний візок, який був популярний в Російській імперії, це дрожки. Дрожки вони були взагалі дуже різними. Здебільшого мова йшла про що, що там буде сидіти один-два пасажири і вощик більше нічого там не буде. Використовувалось на дрожках на більш таких просунутих ресори, але вони були дуже погані. І розтрусити на дріжках своє там внутрішні це було розплюнути, можна сказати. Також дуже цікаво, що саме дрожками іменувались такі, можна сказати, лінійка, да? тобто тільки вона все ж таки була з ресорами, і це була б така пряма, ну, як стіл площина. На яку сідали боком жінки, якщо їх треба було колись перевезти, а чоловіки здебільшого сідали саме верхом на коня, тому що ну, там, якби, сидіти всім на тій лінійці було дуже погано. І от називалася ця дивовижа каліберні дрожки або просто калібр. От, і е, в, на, саме на них перевозили ну, таких простих пасажирів, які не мали власних екіпажів. Е, якщо ми подивимось на дрожки кінця е, в 19 століття, початку ХХ століття, то вони вже були оформлені більш-менш е, вдало. Це дійсно ресорний екіпаж, е, це дуже Якби більш-менш вдало розміщення пасажирів, але що треба зауважити, щоб піднятися на дружки, ну, жінці взагалі майже було неможливо, якщо це не селянка, але селянка їздити на них, звісно, не буде. І тому це просто був такий засіб до самих простих верст населення. Ну, і Хоча там стояли ресори, ресори саме елементарні. От, і е, поки не поставили е, гумовий хід, е, ці дрожки е, теж були не дуже приємні для пересування по місту. Е, от, саме найбільше найкраще, та, скажімо, е, те, що могли використовувати е, у першій половині 19 століття до 1840-х років, е, це була брічка. Ну, В даному випадку ми бачимо брічку. Чичикова, який в'їжджає в губернське місто. Це був такий транспортний засіб, яким користувалися і дрібні чиновники, і священники, і, в тому числі, такі більш заможні візники у губернських містах. Навряд чи це можливо було в повітовому місті, тому що для перевезення не вистачало б там людей. Но, якщо подивитися на більш якісне зображення брічки зблизу, то ось вона. Мала такий вигляд. Особливості її такі, що да, дійсно там могло сидіти два е, пасажири, от, і е, у неї був відкидний дах, тому що це було важливо, для, е, тому що більшість скажімо, погодних умов тих часів вони проходили під дощем такі поїздки, і, звісно, пасажир повинен бути. Прикрита. Але це е, тимчасове, скажімо, е, укриття, яке е, не врятує вас у таку більш небезпечну погоду. Е, от е, далі, е, у 1840 роки від Тарантаса шляхом там всіляких пере, е, е, перетурбацій з'являється прольотка, яка існувала. До 30-х-40 років ХХ століття. Тобто, цей гужовий транспорт був найпоширеніший для перевозу пасажирів, і, в принципі, він існував і у Харкові, але все ж таки, бачите, в ньому теж місце тільки для двох пасажирів, і не завжди це вистачало для там, якоїсь компанії чи багатшої публіки. Тим не менш, прольотки виконували свої обов'язки дуже добре. Треба сказати, що у Харкові їх майже не існувало, тому що вони якби не виконували функції ані для бідних візників ваньків, ані для багатих візників лихачів. Тому це такий окремий вид транспорту, і порахувати саме прольот, яку кількість цих прольотків було у місті Харкові, дуже важко, але буквально там не більше двох десятків. І так, да, можна додати, що здебільшого прольотки були у таких промисловців, які займалися отриманням декількох кучерів, декільких вазків. І як один з елементів, то, звісно, ця прольотка могла там існувати. Ну, Можна додати, що ще був один такий транспорт, який називався шарабан. Дуже опасний для перевозу пасажирів, тому що високий, вузький і відстань дуже маленька від між колосами. І, власне кажучи, найчастіше цей транспортний засіб перевертався. І тому його використовували вже здебільшого серед якихось там міських там нужд, да, або загалом таких для, для країни, тобто перевозка, скажімо, пошти, але деякий час використовували для перевозки пасажирів в містах. Власне кажучи, саме такими ж вадами болів і Фейтон перший. От Це пізніше його зробили нижчим, там відстань між осями звеличували, от, зробили його доволі широким, і таким чином він став більш практичним, от, і його Таке побідне шестя, можна сказати, воно розпочалось вже у 1880-ті роки. Загалом фаетони виробляли найкраще в Англії. В, можна даже сказати, що це мабуть і батьківщина цього транспортного засобу. От і е, потім вже відкривалися екіпажні фабрики і по інших країнах, в тому числі і у Харкові. Е, теж були свої екіпажні фабрики. Е, першими, до речі, були е, у нас іноземці, які виготовляли е, перші е, карети. В які були чотирьох місцями, повністю закритими, а це були теж до речі, англійці. Вони виграли по жребію свої дворові місця. У 1804 році на початку Сумської вулиці, яка розпочиналась, нагадаю, з Мароносівської церкви, а не як сьогодні з Площі Конституції. І от з правого боку були два дворових міста, де саме були перші екіпажні фабрики. От потім у нас екіпажні фабрики були вже і в якихось там купецьких руках. Але першими от були саме іноземці, і до речі, в 1840 роки англійців вже не було, а ці місця були викуплені саме для продовження виробництва карет, вже поляками. Тут цікаво, що майже всі назви цих екіпажей, особливо та ж Брічка, вони всі дійшли до нас, ці назви з Польщі. От, хоча в, в, і в Польщі вони теж опинилися не по тому, що і там так перше назвали, а вони якби, трансформували назви італійські, ну, особливо якщо ми там беремо ту ж брічку. Тепер можна трішки коснутися, саме, а, ще от, як транспортні засіби. Які були взимку, тому що це якщо візник працює і займається перевізкою пасажирів, то звісно, що у нього були і зимові види транспорту, іначе він би що ж простоював, а гроші за податки з цього промислу він сплачував на цілий рік, тому, звісно, у нього повинні бути і зимові види транспорту. Ну, В даному випадку ми бачимо вазок. Вазок закрита. Такі криті сані. От, і не у багатьох, скажімо, візників такі сані мали б бути, тому що це все ж таки і дорогувато, і пасажирів на них було менше. Ну, Тобто міські візники не дуже охоче могли там взяти для себе. В наем кудись там поїхати за місто. Тим більше, що існувала державна пошта, в обов'язки якої входили якраз перевезення пасажирів. От окрім візникану були такі сані, це сані одноконні. Вони не дуже трансформувалися до 1917 року, далі покажу вам фотографію, тобто вони все доволі просто, Тобто тільки з'явилося окреме місце для того ж візника. Або от такі дерев'яні сані, це не розвальні, розвальні, вони трішки інакші, їм користувалися здебільшого селяни і для міста, такого губерського міста, як Харків, розвальні були. Заборонені для перевозу пасажирів. І тому вони у нас майже не існували. ну от Ви бачите такі сані, тільки тут вже на пару коней, от, і з містом для візника вони були найбільш поширені для перевозки пасажирів у Харкові в зимовий період, але не для катання. Такого для гуляння, скажімо, на санях. Це було саме для перевозки по необхідності. Тепер можемо поговорити про які ж у нас були візники. Ну, По-перше, вони ділились на одноконних і параконних. От в даному випадку, це візник одноконний, він, скоріш за все, ми маємо тут, тут саме прольотку, і це саме звичайний ванько, який, можливо, тільки нещодавно почав займатися цим промислом, або він працює на якогось промисловця, який має і утримує декілька екіпажей. От. Тобто, це початок да, шляху. Для більшості людей. Скажімо, насичення у Харкові-візниками проходило з декілька сторін. Ну, з цього, це селяни з пригородних сіл, які, скажімо, або не могли, або вже не хотіли займатися сільським господарством і шукали якісь можливості для Заробітки легких грошей. Так вони думали, що ці гроші будуть легкими. І переходячи в місто, зі своєю там заходала конякою, от, з якимось там дуже погано вигляду екіпажем, сплачувала останні гроші за рік от, за цей звозний промисел, який там. Скажімо, в середині ХІХ століття можна було заплатити там, 3 рублі або 3,54,5, в залежності від того, яким саме промислом буде займатися. Ну і от він, цей селянин, він міг залишити тут ці гроші, якісь негаразди могли стати, зламатись екіпаж. Щоб його отремонтувати, треба гроші. І можливо на цьому все й закінчувалось. І він повертався в село без нічого. А от якщо б повезло, трішки він. Налагоджував свій так скажімо, тут побут у Харкові. Тут же важливо було ще треба було знайти місце, де ти будеш розташований, де ти будеш проживати, чи буде місце для твоїх коней у стайні, чи буде якийсь добрий там каретний сарай, де ти можеш поставити свою, от, візок, свій, відремонтувати його там, де можна було, і, і таке інше. По по-третє, важливо було мати добру збрую. Тут ще такий момент, який ми про нього доторкнемося, були перевірки цього діла, ну і одежа, тобто він не міг бути в чому попало. Ну, в даному випадку ми бачимо такий простяцький армяк, так званий, який використовували саме от прості, прості ваньки. Ну, і повинен бути головний убор, який теж його відрізняв від звичайних, там, скажімо, людей. Далі були візники, які користувалися от парою коней. От в даному випадку ми бачимо одноконного вощика на дрожках от Ванька, А тут вже людина побагатша, це якраз Фаєтон. І фаетон з, з двома конями, і не просто конями, ну, тобто це вже можемо сказати лихач. І бачимо, яка посадка у людини по правилах перевозки пасажирів в цей візник мав держати спину прямо. А от, для чого це робилось не зрозуміли речі, але так воно було. Далі були, ну да, тут ще можна сказати, що кожен візок з середини 19 століття, а пізніше це вже були ну, такі більш жорсткі правила з 1876 року такі номери. На самому візку, такий саме номер був у візника на жетоні, і якщо він мав власний ліхтарик, то і на ньому теж могла міг стояти номер. Причому все це робилось якби так, централізовано, да, і виготовляли. Номери там, на декілька років окремі фірми от, з там, заліза, з розмірами, з кольорами, з фарбами такими, які затверджені саме міською думою і ніяк не інакше. Ну Або от теж дуже велика кількість тут різних візків зображена, ну, здебільшого це дрошки. От, саме так вони виглядали, Але я тут показую ще раз одежу візника і його шапку. Тобто армяк. от і фуражка це були саме розповсюджені саме для от, простих ваньків. Ну, а це, звісно, лихач. Лихач, ми бачимо, що у нього дрожки. Це, до речі, 1880-ті роки. Ще е, файтони о, у Харкові тільки, тільки розпочинаються, ой, вибачаюсь. Е, тільки розпочинаються. І е, от саме е, трійка запряжена у ці дрожки. Я уявляю, як воно там розтрусить цього нещасного пасажира. На голові у нього хто зна що, армяк теж е, е, його власного там крою. От, е, Дуже велика кількість бубенців. Бубенці існувала така міфологія, що їх виготовляли тільки у Російській імперії, але от у мене в руках номер 1 англійської кампанії, в якому там купа ще позначень на ньому є. От, що він дає. І таких номерів було мало бути не менше, ніж сім. Номер перший це кріпився по центру. Ну і у цього в дурепи багато цих бубенців, хоча він ніякий не ямщик. Чого я називаю дурепою? Тому що лихачі вони більш вдали ваньки, які отримували шанс на заробіток і е, мали величезні гроші в саме такий яскравий період е, свого життя, коли він міг там просувати себе серед інших візників у місті. І от е, багато вкладав грошей в те, що по нього було там в візку, скажімо. Повинен бути новий яскравий там, ковір, да? тобто, щоб ковдра, щоб вона була там найцікавіша, найрозмальованіша. От. Якісь там попони для його коней, коли вони стоять на містах стоянки. Ну, і дуже багато пропивалось з горілкою, а особливо з чаєм. Тобто такі люди завсегдати були в трактирах на містах стоянки. І е, потім, коли вдача від нього відверталась, він залишався майже без нічого. І вже ці е, бірюльки він знімав, тому що вони вже йому були не потрібні, ніхто його не сприймав, як лихача. От, і приходилось вже заробляти гроші так сяк. От, щоб якось виживати. А в той період, коли він був дійсно на, на коні, що називається, от він мав би якось економити свої гроші. Да. Ну і далі ми можемо сказати, що ці от моменти з екіпажами, вони весь час якось були трансформації. І міська дума, вона весь час приймала. Якісь рішення для того, щоб візники все ж таки відповідали от основні там функції. І якщо в середині ХІХ століття саме міська дума приймала якесь там рішення, от вже користувалося візниками багато приїжджих купців або приказчиків, які виконували ті чи інші функції. І от ці візники, вони були особливо почали їх нове так скажу, життя з появою в залізниці, тобто 1869 році, коли потрібно було перевозити велику кількість пасажирів, саме які прибували потягом. Треба сказати, що ці більшість візників не дуже. От були так би, притаманним любов до цих поїздок з вокзалу там додому, або з дому до вокзалу. Тому що в одноразові поїздки вони майже нічого не давали. З давніх давен існували такси. Виходити за рамки такси ну, було можна, звичайно, але якщо ти. Неодноразово будеш на цьому спіймане, ти лиш не тільки залишишся без цього ярлику на перевізку пасажирів, але, й, можливо, і взагалі назавжди не будеш мати права займатися перевізкою людей. І тому от, бажано було б, щоб тебе найняли на півдня, на декілька годин або. На, на цілий день. От. І тоді дійсно цей візник міг окупити годову свою оплату за цей промисел. Тобто 10-12 рублів в залежності, дійсно, який у нього екіпаж, які у нього коні. От. І, власне кажучи, кого він везе. На початку 20 століття вже в діла міська управа там з 1870 року, і міська управа, вона більше регламентувала діяльність візників. От, стосовно екіпажей, то старались вони надати перевагу, щоб люди, які займаються промислом, вони купували більш якісні екіпажі, скажімо, на гумовій там на гумових колесах, з новими там, ресорами сучасними. І в принципі, саме міська дума вона настільки просувала ці якісні екіпажі, що вела централізовані закупки на Фабриках, в яких вже ну, у Харкові не існувало екіпажних, тільки ремонтували. от, І там, скажімо, файтон найякісніший коштував 350 рублів. Причому ну, люди, які хотіли там, купити файтон для своєї родини, то вони, якби, були трішки так. Незрозуміла для них була ситуація, що якщо б вони звертались би на ту ж екіпажну фабрику, то той файтон би коштував для них дорожче. А от для візників 350. І там також ціни відомі там на дрожки нові, теж з гумовими, з гумовими колесами 200 рублів, на добрі сані для пари коней 85. Ну і звичайні одноконні сані 60 рублів. 1860-ті роки, коли невдала селянська реформа 1861 року почала діяти, якби ударила по поміщиках, які, лишившись дешевої робочої сили, не змогли. Там найняти перше декілька років людей для роботи в полі, вимушені вони були продавати ці маєтки майже за безцінь от, і е, переїжджати у міста. Ну, більш вдали поміщики, які розуміли, що е, треба якось е, жити інакше, вони е, купували дворове місце у Харкові. Проживала там з родиною, гроші клали в банк, під проценти жили і мали там свої виїзди. Да? Але рок від року мати виїзди було значно дорожче, тому що треба було утримувати оцих коней. Тобто, щоб їх утримувати, треба завозити сіно, а сіно треба купувати. Була велика кількість проблем з сіном, тому що найкраще. Сіно, це все ж таки степове, а селяни вже почали розпахувати майже все скрізь, і степових сі було мало. І багато цих поміщиків колишніх вже жителів міста відмовлялось від власних виїздів. І вони наймали, скажімо, на пів року, на рік візників, які були постійно в їхньому розпорядженні. Ну, це дуже прикри такі ситуації, тому що, як правило, цей контракт був з фірмою, яка мала декількох візників. І з самого початку ця людина приїжджала на добрих конях, на добрих там, якихось файтонах або от, екіпажах, а потім вже гаче і гатче. Тобто проблема була в тому, що не треба було сплачувати за такі от, наперед всі гроші там, за півроку або за рік. І це була така невеличка проблема в 1860-70-ті роки. От, і багато хто із таких поміщиків просто залишив ці спогади, от, які перетворились потім на. Ще є журналістські уявлення про візники, в тому числі і у Харкові, дуже негативні і здебільшого казали, що взагалі візники це якісь там татари. Хоча, звісно, у нас селян татар дуже було обмаль там. От, здебільшого були свої українці, просто поведінка дійсно була. Не дуже. Ну, і е, от можна тепер перейти до того, е, де ж стояли у нас візники. от, е, от не, не я да, Це вже друга. Перша стоянка вона була саме на Миколаївській площі, тобто сучасні Конституції. Е, вон там внизу Троїцька церква, е, це тут міська управа стоїть будівля. Е, і ось ми вийдемо шматочок цих візників. Тут треба зауважити, що саме на Миколаївській площі була ця стоянка. Ну, По-перше, вона була доволі великою. По-друге, все ж таки тут саме на Миколаївській площі були більшість лавок, поруч гастинний двір. Звісно, що, скажімо, на Соборній площі на початку ХІХ століття ніхто б їм не дозволив, не дозволено було їм стояти напроти дворянського зібрання. От, тобто, це було місце поруч із старою дерев'яною дзвіницею Миколаївської церкви. От Я забув цю ілюстрацію поставити. От, ну, Я думаю, що ви маєте уявлення собі, де це розміщено. Тут цікаво, що перші візники Харкова, стоячи на цій біржі, вони всі були під владою і контролем купця Кушинікова. Тобто йому було продано весь цей промисел. Він платив за всіх податків, він контролював цих візників. Щоб у них у всіх були гарні віски, гарні е, коні, е, щоб всі вони були добре одягнуті, е, брали гроші по таксі. От. А таксу треба було якось розраховувати, ну, щоб ви зрозуміли, який е, дохід був у людини, е, тому що е, він установив е, на е, цій дзвіниці е, Миколаївській церкві е, годинник. Годинник, по якому розраховувався час саме візників. І обійшлося йому це у 3000 рублів. Тобто, раз людина могла дозволити собі встановити годинник, то звісно, що вона заробляла на цьому достойні гроші. Друге, друге місце, яке було обозначено для візників, це на. Площі торговій. Те, що сьогодні у нас називається по дурості Вся Павлівською. А от ми бачимо будинок, який не зберігся. Це один із найкращих будинків житлових міста Харкова до середини 19 століття, Купця Ломак. скаже до 1830-х років, отак. Бо саме в цьому будинку. Останавлювалися всі знатні особи. Я маю на увазі імператора Олександра і, Іколая Ігор. І от тут біля нього, тут вже на той час був купецький банк, і от біля цього купецького банку була друга стійка або біржа візників. Бачите, вони стоять всі в рядок. Такий був порядок. З 1850-х років для них проділили, як повинно все відбуватись на таких біржах. Тобто той, хто приїжджає після замовлення, стає у середину, а по краях стоять ті, хто повинен першим вести. Але тут є такий нюанс, що не завжди це працювало, оскільки більшість ну, пасажирів, які мали гроші, вони обирали або візників, лихачів, які вони там знали, або коли мова йшла там про поїздку на цілий день, то звісно, що йому там такі дрожки, як ми бачимо на першому плані, з поганими ресорами, дерев'яними колесами, вони не дуже були вдалі під час таких поїздок. І звісно, що вибір такий існував, і інколи там якийсь селянин міг простояти цілий день от, і не взяти не одної поїздки, тому що його, скажімо, той пасажир не обрав. І тому поступово візники розпочинають розповзатись по інших містах. Тобто в таких міст у Харкові на кінець ХІХ століття було близько 60, але от біржі вони стояли на всіх таких значних площах. Ну, от, з іншого ракурсу ми можемо подивитися на торгову площу, де стоять от всі ці візники. На першому плані ми бачимо дрожки з гумовою, вже з гумовими колесами. Тобто це Ванько, який вже підзаробив грошенят от, і має можливість поставити більш такі серйозні колеса для того, щоб пасажири його частіше і обирали. Ну, Між іншим, грязюка, бачите, страшенна і взагалі-то. Не дуже, як би було, з по, якісне це п, п, прибирання. Хоча з кожного візника брали на рік різні гроші за те, щоб прибирати місця стоянки. І от є такі там ціни, скажімо, з параконних вазків, які були. На гумових колесах по 10 рублів на рік, з одноконних гумових 5 рублів на рік, з простих 5 рублів на рік і одноконніх простих 2 рубля 50 копійок. І це ціни на, тисяч... на початок 20 століття. До речі, на той час візників трішки, так скажімо, поменшало, От, їх залишилось 1300, тому що все ж таки. Працювала конка, хоча спочатку конка ніяк майже не впливала. От якщо ми візьмемо на 1882 рік, коли почала працювати конка. То файтонів у нас було 361, дрожжик 419, а звичайних ваньків 1085. Причому на 1884 рік, коли вже конка почала якби, працювати, всі побачили ці якби, якість там, перевезення і ціна, то звісно, що повинно було впасти кількість цих візників. Їх зменшилося з цього на 50. E, загалом цей бізнес коштував e, владі, тобто додаткових грошей ну, от на 1882 рік 11 184 рублі. E, окрім e, тих, ми вже би, згадали про e, тих, хто утримував декілька вазків людей. І e, тут цікаво, що e, цей звозопромисловці, їх було декілька доволі. Цікаві особистості, які починали свій шлях до того з простих ваньків, от, і потім поступово багатішали. Ну, от, скажімо, там Козлов такий був, який був з міщан Харкова, займався торгівлею, ну, щось там пішло не так і вирішив молодою людиною піти, от, стати. Візником. І от, коли він прийшов в той бізнес, він був звичайним ваньком, але з гарним екіпажем. Потім купився кращим, став лихачем. Це один із таких цікавих моментів, що людина піднялась на цьому бізнесі. От. Він славився тим, що був найкращим візником на санях. З найкращими трійками, там у нього 1870-ті роки було декілька трійок, і якщо він сідав сам за цю трійку там, із санями, то заробляв не менше 5 рублів за день, що було страшенні гроші. А от потім він став з возопромисловцем. А вже продовжив його справу його син, який теж вдало управлявся, але був дуже людиною такою невтриманою. От, частко, часто у нього ставались бійки там з іншими візниками. От, так що він відомий по кримінальних хрониці в місті Харкові. До речі, дуже цікавий момент, що от якщо ми візьмемо контролерів. При міській управі, які контролювали саме ізвозний промисел, була звозна комісія, то там, здебільшого, контролерами були німці. А от ізвозопромисловці для того, щоб протидіяти німецькій бюрократії, наймали собі повірених серед євреїв. І от ми бачимо, скажімо, Михайла Максимовича Пузіна, який мав. 18 екіпажів по кузнечній вулиці, 17, то у нього був повірений Давід Лібенсон. Я спочатку подумав, що це якийсь випадок, але виявилось, що ні, майже всі ці з вони наймали самоповірених євреїв, які там цілими днями доставали цих німців. От, і в той же не пам'ятаю, прізвища, що він поскаржився і сказав, що не може виконувати обов'язки, бо як тільки він видіт, бачить цього Любенсона, то у нього вже болить одразу голова. Так. Да, і от, якщо з самого початку був одна людина у Харкові, яка отримувала всіх візників там, на 1820 роки 30-ті роки, то пізніше було обрано інший механізм, тобто вже з'являється таке розуміння: як староста, ця людина відповідала саме за якість обслуговування. За наявність справних екіпажів, за добрих коней за те, щоб людина, якщо не має ярлику або свого номера, то вона не мала права значить, займатися цим промислом і контролювала людей, щоб вони мали повноцінний. Вік, так, тобто не менше ніж 18 років. Хоча часто ці з вони використовували маленьких хлопчиків, от, які часто не справлялись з управлінням коней ну, протягом цього дня працювати і вставали різні випадки саме із-за цього. Да, от можна подивитись на Далі на ілюстрації. От, це теж друга біржа, рядом, власне кажучи, з біржею, яка була для, для торгівельних операцій. От, ну і стоять візники поруч із нею. Або от стойка, да, це вулиця Сумська. Хоча це 1880-ті роки, але бачимо, яка забруднена Сумська вулиця. ну Вона була просто ніяка там. Одна із другорядних вулиць на той час. А візники стоять поруч із театром. От, мабуть, в очікуванні, що там хтось із їх замовить. Знову ж таки, віз стойка на купецькому спускові. Ну, тут все зрозуміло, магазин Пасаж. А також торгівельні ряди по Сергіївській площі, і весь час не вистачало в цьому місті візників. Або от біля вокзалу, ну, тут стійка була вздовж тротуару. Це ісконна проблема міста Харкова, коли візники часто переходили і ставали на тротуар, от, тому що в брудну погоду. Там було неможливо просто, щоб якийсь пасажир зайшов в твій екіпаж по тій грязюці, яка була в окремих містах Харкові. Ну і це ілюстрація щодо конки. Ми бачимо, як екіпаж одноконний їде попереду конки, це були постійні проблеми сперечання. Мішати пересуванню цього конного трамваю, тому що вважало, що це дуже такий ну, якби, конкурент важливий для візників. Однак справжніми конкурентами візників стала поява таких селянських хлопців. Які не зрозуміло для мене ще, хто їх зміг організувати, але вони стояли біля значить, Благовіщенського базарю на Піскуновській Леваді, і там забирали самих таких найбільших пасажирів ну, 19 століття, користувалися найбільше кухарки. Кухарки, тому що вони ходили на базар, скуплялись от, для господського там, обіходу всім необхідними, треба було дістатись додому. І, власне кажучи, якщо виїзду немає, то е, возник то це найкращий варіант. А от е, сиренські хлопці з Іванівці, вони вирішили трішки поперебити е, візникам. От, вони теж сплачували гужевий там, податок, так, е, але е, перевозили на доволі Такої потужної величезної лінійки до 20-30 пасажирів з їхнім товаром, от, і везли їх вздовж Великої Панасівської от, на Іванівку, де проживала на той час значна кількість Харківців. Особливо чиновників, студентів, бідних дворянських родин, тому що вони не мали там змоги мати квартиру у центрі Харкова або в самому місті там навкруги. А Іванівка була перенасичена саме цими людьми, які якраз користувалися попитом базарів і цими лінійками. Проїзд коштував 5 копійок, тобто це щось на кшталт сучасної маршрутки. Якраз це ціна білети на конку, ну і е, суттєве, як би зменшення доходу для е, візників. Ну, тепер можна перейти до, власне кажучи, коней, оздоблення це реклама початку ХХ століття, прямо напроти однеї з бірж на торговій площі, от напроти. Купецького банку магазин, де можна було купити все, візнику, все, що йому потрібно. Ну, Тут, правда, було здебільшого таке просте і заурядне. Ті, хто у ці породи лихачів, вони скуповувалися по окремим там заявкам, ми привозили зі столиці або з Одеси, якщо вони замовляли щось іноземне. от. Однак повний список, майже всього необхідного, ми бачимо в цій рекламі. А от що стосовно коней, то тут треба зауважити такий момент, що в Харкові була ситуація найкраща для того, щоб можна було купити коней для візниці, якщо він прагне, щоб у нього вони були дійсно добрі. І чому це було просто? Тому що Харківська губернія була з 18 століття одним із центрів коноводства в Російській імперії. І тут були не тільки масові приватні кінські заводи, але були і заводи державні, особливо в Старобільському повіті, і весь продаж майже коней. Він розподілявся на дві якби, частини. З одного боку були ремонтери. Ремонтери це представники окремих якісь полків, які були уповноважені з їздити по заводах кінських і відшукувати для свого полку коней окремої масті, тому що всі полки. вони Ділились по мастях своїх коней. Ну, тоді так було. До речі, от батька Ілліча Іллі Мечникова, вийшовши у відставку підполковником, ремонтиром, заслугував чин генерал-майора, тому що він поставляв коней для лейб Гвардії Уланського полку. І, мабуть, діяв дало. У нього був, були свої стайні, свої манежі. Інший напрямок продажу лошадей в якісних це були ярмарки. У Харкові був коннопригонний двір. Наприкінці 19 століття вже він розміщувався на новій Сінній площі. Це за Благовіщенським ринком. І саме там була продаж лошадей. До того на кінній площаді, а ще до того був якийсь час на торговій. І от Саме коли приганяли табуни конею у Харків, і часто ставало так, що була велика відбраковка. Тобто коні, які не влаштовували або для там, військових підрозділів, або для от, Іпподромів, да, тобто для скачок, гон, гонок, то, тому була дуже така потужна відбраковка. І ці відбраковані лошаді їх продати було вже неможливо, тому що, ви бачите, от свідоцтво да, заводу Маркова це Купінський повіт, село Щеняче, от наші Харківські губернії, такі свідоцтва були на кожну коняку, яка вирощувалась на Місцевих заводах. І е, якщо вона відбракована, то вже була про неї інформація, і нікуди ти її не дінеш, або ти повинен продавати з розрахунком того, що в неї там неякісний інтер'єр, чи вона вже там щось має, якісь там вади. І тому е, от, треба е, їх було колись продавати. І е, таких коней могли купити і саме заурядні, там, саме прості селяни. Тобто ніяких було проблем, якщо у тебе є гроші, а в багатьох селян гроші були. От, можна було купити гарного коня, який там не годиться для парадів, але він дуже добрий буде для звичайних поїздок, тому що всі от. Записувались також окрім екстер'єра ще й батькою мати того чи іншого коня. Тобто це своєрідна генеалогія, і звісно, публікації до речі, дуже було багато про коней. В окремі книги, от, якщо хтось зацікавиться, може подивитись в нашому відділі рокописів бібліотеки Короленка, Там частина перейшла книжок із бібліотеки імператора Ніколая II. Так от саме там зберігаються такі серйозні потужні книги з описами генеалогії тих чи інших там коней по всій Російській імперії. Дуже цікаві речі. І от... Тому якби, ти вже повинен був її продавати, якщо вона не годиться, будь-кому, і вже там, залежало, як тебе повезе, за скільки ти її продаш. І ваньки, звісно, вони для своїх там, дрожок не купували гарних коней, але люди, які вже мали файтони, люди, які мали свої. Там, Гуми, з гумови колеса дріжки, от, то дійсно, що вони старалися взяти коней покраще. Або також ті, хто розраховував здебільше на зимові, так скажімо, послуги, то там теж потрібні були коні, які б це витрапили. Тобто на клячі зимку ти багато не наїздиш і не заробиш. У нас... Скажімо, займалася вже наприкінці ХІХ століття, на початку ХХ століття були окремі заводи багатих людей, які мали от напрямок упряжної лошаді. Тобто, це якби вона заздалегідь призначена для того, щоб їх використовували саме в візках. І не гнушалася цим Кьоніх, Харитоненка, От, приклад, скажімо, завод Янків Ріг, 18 голів приплоду щорічно, От упряжні і робочі лошаді, здебільшого метиси, тобто це і які там не там суттєві породи. Але як упряжна ця лошадь, вона була найкраща готова для от, своєї роботи. От, Скажімо, ще один документ, така була статистика по кожному заводові. Це я спеціально для Дмила Васильівни зробив про завод Василя Олексійовича Капніста в Лебединському повіті. І у нього теж ми бачимо в упряжні робочі верхові лошаді. Тобто, скільки у нього жеребців, шість. А маток 140. ну, Можна думати, що на рік він давав 100-110 нових там якихось жеребців. да, І якщо ми згадаємо вже ті часи, там, 1880-90-ті, майже всі ці ну, потужні такі заводи, вони робили фотографії. От, в даному випадку існує ціла серія. Фотографій кобил зі своїми же ребятами, і вони фотографовані одним із з відомих фотографів Російської імперії Альфредом Федецьким. Тобто це важливий промисел для міста Харкова. Або, скажімо, можна сказати, яка потужність там заводів, так? от Валківський повіт не дуже великий. В ньому було на 1902 рік 13 заводів, але ну, імена дуже такі потужні: там Князя Галицин, Духовський, Задонський, фон Циглер, от, І там інші всі теж дворяни, тобто селянських заводів такого кшталту не було. От, і... Там вироблялося цих жеребчиків різних порід до 500 на, на рік. Тобто це тільки окремий валківський повіт. Ну і якщо ми вже там казали, що таке Харків, да, що у нас була і міська стайня, де були, теж куплялися найкращі породи коней. І, я думаю, що вам відомо таке ім'я Гальтімор. Це найвідоміша відоміша коняка Харкова, яку купили за 600 тисяч рублів в Англії для того, щоб вона давала проплод тут у нас у харківській міській стайні. Ну і треба сказати, що візники ж були різні, от, були ще ламові візники, от, які займалися перевізкою. Якихось вам вантажів. І їх було доволі багато. Там, скажімо, на 1882 рік, якщо їх було там близько 350, то вже на початку ХХ століття більше тисячі, і ну, у нас пробки по місту Харкова були тільки за того, що ці візники, от, з вантажами, вони запруднювали вулиці. Потім їм там давали якийсь там графік пересування, от, ну, не та ж швидкість у цих васків, але от здебільшого такі коні це важковози, які вирощувалися у нас на державних стайнях у Старобільському повіті. І якщо вони відбраковувалися, то селяни мріяли про купівлю. Саме такого коня, але не всім вдавалося зробити, тобто існував окремий там блат з цього приводу. Ну і закінчити я хочу поведінкою. Ми всі е, знаємо, якщо, якщо хтось краєзнавця читає там пресу до революційних часів, це найбільша проблема це от поведінка ваньків у Харкові. Наприкінці 19, го початку 20-го століття. Тобто там просто можна тільки зібрати всі ці відомості із газет, і це вже буде книга, мабуть, на 500-1000 сторінок. Тому що дійсно це була великою проблемою. Тут цікавий момент, що візник повинен був вам віддати особовий ярлик, якщо є вантаж, який повертається. Пасажирам тільки після того, як він дістався додому. Також візник давав половину свого ярлика з номером, що саме він везе і теж отримував від пасажира після того, як перевозиться. Але всі ці якби, нюанси вони були інколи. Поза правилами і возили, як прийдеться. І страждали не тільки пасажири від цього, а й самі ваньки. От, там безліч випадків про це. Ну, от, саме головне, що не влаштовувало людей, що на стоянках, коли немає пасажирів, ці візниці починали свої якісь ігри, от, ругались бійки. Тобто, Плюс на цих стоянках було багато бруду, тому що там міська управа не завжди встигала прибрати цей бруд або дезінфінкувати після цього. І в итоге, ну, це було не всім домовласникам приємно, якщо їхні будинки були поруч із такими містами. Ну, і Виходить, що як певна, певна рація, на те, щоб візники були у Харкові, так і певна рація на те, щоб їх не існувало. Тобто були дві окремі партії, які якби, були протилежних поглядів і старалися від цього відмовитись. Скажімо, той же Шиманський. Він чого почав використовувати перші у Харкові автобуси? Тому що його люди їздили на окраїну міста на роботу. Один із найкращих заводів у Харкові на той час, де виготовлялися дуже потужні і важливі там агрегати, механізми. А люди ну, там, Могли не досягти або витрачати зайві гроші. І він, як гласний міської думи, з цим боровся, з того, щоб візники користувались таксами і нічого поробити не міг. Були проблеми із конкою. І коли з'явився електричний трамвай, то він теж не проходив поруч із заводами, і його робітникам було важко. І тоді він вирішив зробити автобусні маршрути, щоб позбавитись всіх. І забезпечити своє підприємство доставкою своїх робітників без усіляких проблем. Оце був такий чоловічий хід справжнього чоловіка, скажімо так. Так що, з одного боку, це цікава тема для дослідження. І, можливо, хтось ще напише дуже таку. Цікаве обширне дослідження. З іншого боку, у мене ніяких ілюзій немає, і візники мені не подобаються ані як люди, ані як Харківці. Дякую за увагу.